По-перше, я б сказав би так, що коли я читаю те, що хтось там десь втомився, ну втомився, звільняйся. Чому питання? Я розумію, що працювати сьогодні в офісі президента, працювати сьогодні у владі, особливо на такому вищому рівні, це значить працювати ну не 25 годин на добу, а десь 35-48 годин на добу. Да? І це дуже складне навантаження. Небагато з цим впораються, особливо ті, хто рафінований, звик до того, що він влада, і до нього всі приходять, щось там просять, і він там щось там ну, вирішує і тільки господствує, да, там, як би сказати так, царює. Але сьогодні потрібно не царювати, а працювати. Да? І, можливо, хтось там не витримує цього ритму 48 годин на добу, і вони просто повинні звільнитися. Не бути якимись джерелами, да, ось там джерелами, хтось десь щось сказав, щось хтось комусь там нашептав, вимкніть мікрофон, вимкніть магнітофон, і я вам все правду розкажу. Слухай, якщо ти не здатен, тобі потрібно вимкнути мікрофон, магнітофон, щоб сказати правду, то в мене є питання. Можливо, ти і президенту таку ж правду доносиш? Можливо, ти до нього брешеш і не доносиш до нього правду, яку потрібно доносити, щоб він приймав якісь правильні рішення і до свого керівництва і так далі. Тому для мене тут є питання до нашої служби СБУ. Якщо ми не знаємо ці джерела, то ми... Ну, я не знаю тоді, навіщо вони там працюють, наша служба. Коли мені будуть розказувати, що вони нікого не змогли знайти, там в нас великі розвідники, які там з журналістами так спілкуються, що ніхто не знає, хто там спілкувався, то це брехня, вам скажу. Я знаю потужність нашої служби безпеки. Я знаю наших фахівців зі служби безпеки. Вони здатні на більше, ніж ми можемо навіть уявити в своїх фантазіях. Про це питання. Чому ще я б сказав про цю статтю? Знаєте, колись я був студентом, мені було там 19 років, мені потрібно було заробляти, це був 89 рік, це був такий розгул газет і так далі. І, чесно сказати, я писав статті. Я заробляв тим, що писав статті. І, давайте так, пройшло вже багато років, я вигадував багато інтерв'ю, які я брав там Вознесенського, там Євтушенка, ще в когось, тих людей, хто приїжджав до Луганська. Чому? Тому що я не, ну, хлопчина 19 років, звісно, я не міг пробитися до цих вершин. Але мені потрібно було писати, мені потрібно було заробляти. Я, слухавши їх на різні виступи, я вигадував саме ось ці такі, такі інтерв'ю, і вони йшли на ура, мені платили гроші і так далі. Можливо, ніхто й не знав, що десь в районних газетах Луганської області виходили великі інтерв'ю з такими, скажімо так, в плюсовому сенсі монстрами. Щось мені здається, що і тут, можливо, журналіст щось вигадав. Чому? Тому що потрібно, щоб people have, тому що потрібно продавати, це ж бізнес статті. Якщо ми говоримо про це. Що б далі я сказав би? Дуже багато, ніхто не читав цієї статті. Багато хто просто надергав вирізок з цієї статті і вкинув простір. І кожен обговорює слона з того боку, з якого він помацав. Да? Хтось хопот обговорює, хто хвіст обговорює, хто великі ноги слона обговорює. І тому ми не бачимо повної картини. Якщо говорити про те, що захист від нас втомився, ну, звісно, втомився. А хто? А ми не втомилися? А хлопці на фронті там не втомилися? Так якщо втомилися, да, і саме цікаве, що мені говорять, що якщо втомилися, ми не будемо допомагати, в Україні нічого не вдається перемагати, тому допомагати не будемо. І для мене тут розрив шаблону. Ну, якщо не вдається щось зробити, так потрібно більше робити, щоб зробити. А нам говорять, нам не вдається робити, давайте менше робити. Почекайте, якщо ви будете менше допомагати, ми переможемо? Ні. Так про що ви говорите? Та й говорити про велику допомогу дуже-дуже складно. Да? Коли в нас пройшла тут інформація, що нам надали якусь дуже потужну машину для розмінування, да? Одну на 3700 кілометрів. Одна машина розмінування на 3700 кілометрів фронту. Так, допомога, так, дякуємо. І ми ще будемо більше дякувати там за 20 ракет атакамсів, які знов-таки по інформації з іноземних джерел повинні були бути знищені ще там 20 років тому, тому що вони вичерпали свій строк використання. Вони їх просто повинні були
Ну, знищити, тому що вони вже не мали пригодності, їх послали нам, і ми саме цими атакамсами знищили декілька гелікоптерів. Коли нам їх надали? Через 600 днів війни. Коли вони нам були потрібні? 600 днів тому. А нам їх дають через 600 днів і говорять, а чому у вас 600 днів нічого не вдалося, да? А ми ж вам вже дали 20 ракет атакамс, да? І що, не вдалося, да? Ну тоді допомагати не будемо. І це мені дуже таке якесь знущання. Да? Я розумію, що наш президент не може цього сказати. Наш президент не може багато говорити прямо. Да? Він дуже довго грався в гру, що, ну, що він такий не політик, що він такий незвичайний політик, що він дозволяє собі щось те, що не дозволяє собі інші політики. Йому вдавалося за 2-3 роки на цій грі, я не політик, і тому я говорю прямо, і я говорю, як є, вести таку політику хитру, да? Що я не політик, вести таку політику. Байден прилаштувався до цієї політики, і ми це бачили в НАТО в Вільнюсі, да? Коли Зеленський знов в своєму репертуарі поїхав в Вільнюс, щоб виступити до саміту, на саміті НАТО, знов, що прослізилися всі учасники саміту НАТО. Що робить Байден? Ще до того, як прилітає Зеленський, провів ці саміт Зеленському і Україні, показав долю, і потім ще поставив Зеленського на коліна, що він через день був вимушений визнати свою поразку. Ну це так політично. Я розумію, що ніхто про це не говорив, там хлопали по плечам, там він посміхався, але поставили Зеленського на коліна. Сьогодні я вам скажу таку незвичайну тезу, але Зеленський стоїть на колінах. На сьогодні. І стоїть він на колінах заради України. Пам'ятаєте, коли з нього знущалися, говорили, що він готовий стати на коліна перед Путіним? Але тоді він говорив, я готовий стати на коліна перед Путіним, аби він чіпав Україну. Сьогодні Зеленський став на коліна перед Байденом, щоб він хоч щось нам давав, щоб хоч щось ми могли воювати з цією навалою рашистською. Да? І ви бачите останню допомогу. 100 мільйонів. Про що ми говоримо? Росія витрачає в день на війну, ну, все витрачає там. Військове виробництво, логістику, все. До мільярда доларів в день. А нам надають 100 мільйонів на місяць. Хлопці, про що ми говоримо? Чи це не перебільшення насчет мільярду в день? Якщо ми будемо рахувати все, це буде не перебільшення. Ви ж розумієте, які там великі дистанції потрібно, щоб привезти зброю і так далі. Потрібно нагодувати армію. Ми говоримо про всю армію. Про всю армію Росії. Да, не тільки на війну там мільярд, а про всю армію Росії, яка стоїть і на Дальньому Сході, і так далі. Десь близько до мільярда доларів. І ну, це ж цифри можна пошукати. Це, ну, давай, хорошо. Мільярд, для когось багато мільярд, ну давайте скажемо півмільярда в день, там 300 мільйонів в день, 100 мільйонів в день. І порівняти зі 100 мільйонами на місяць, що ми, ну кого ми смішимо? Але тут... Я хочу прочитати ще цитат трошки, цієї статті. Ніхто не вірить у нашу перемогу як я. Ніхто, сказав Зеленський в інтерв'ю там після своєї поїздки, мається на увазі до Америки. Він сказав, що прищеплення цієї віри своїм союзникам забирає всю вашу силу, всю вашу енергію. Це забирає так багато всього. Зеленський каже, стає лише важче. Через 12 місяців війни близько 5-ї частини території України залишаються під російською окупацією. Десятки тисяч солдатів і цивільних загинули. Під час своїх поїздок Зеленський може відчути, що глобальний інтерес до війни знизився, як і рівень міжнародної підтримки. Найстрашніше те, що частина світу звикла до війни в Україні, каже він. Втома від війни накопичується, як хвиля. Ви бачите це в Сполучених Штатах, в Європі. І ми бачимо, як тільки вони починають трохи втомлюватися, для них це стає схожим на шоу. Я не можу дивитися цей повтор 10-й раз. І це він казав до того, як почалися події на Близькому Сході, які, ну, природнім чином, звичайно, відволікли решту уваги, яка ще залишалася націленою до України, відволікли до інших подій, до подій на Близькому Сході.
Тобто, за вашим висновком, ця стаття в Time, вона, якщо я вас правильно розумію, вона не є якоюсь для нас катастрофічною, да? Ні, я б сказав би так, ні в якому разі катастрофічної немає. Навіть те, що Єрмак спочатку її рекламував, да, ми не очікували, що вона так сприйметься. Ви знаєте, іноді не завжди те, що сприймає одна людина, да, сприймає по-іншому, ну, по-іншому друга людина, да? І ти, коли читаєш щось, ти побачив щось своє в цій статті, да? Там, а інша людина побачила інше. І коли почали відьоргувати з цієї статті цитати, вона стала якась зловещою, вона якась стала такою, якась дуже-дуже поганою. Я б не сказав, що вона дуже погана. Вона дуже реалістична, вона повинна, от на мене, да, вона повинна, от, ну, як я б сказав би так, вона повинна була б навпаки розбурхати західний світ, сказати, дорогі друзі, ну в Україні дуже погано, в Україні дуже, дуже тоскливо, в Україні дуже-дуже все йде не так. Тут вбивають, тут вмирають, що Зеленський практично вже один, вже, ну, знаєте, там, практично вже один, який вірив в перемогу, хоча він не один. Якби він був один, ми вже б програли. В своєму офісі. Та це я, про якість його офісу. Це не про суспільство. Я скажу так, навіть в своєму офісі, якщо б він був один, то ми вже програли б цю війну. Це така, знаєте, красива була гіпербола.